напевно, хвилюватися зафіксував Балака. У Тищенка момент, який використовує на 71-й хвилині Ігор Тищенко, забиваючи м'яч, замикаючи дальню стійку. І Маріуполь робить рахунок 3-1. Щойно забив Факундо Феррейра. Взяття було скасовано і одразу наступна атака вже Маріуполем. Особливо той період, коли Шахтар насправді грав в свій активний, потужний, мобільний, швидкий футбол, то зараз просто зупинилася гра. Звісно, що темп... Поки що без замін грає Маріуполь. Одну заміну по ходу гри провів Василь Сачко. Там вельми Томаш Тензера. Маріуполь буде виглядати на лошій бойні, на Белінде Тежепсу. Тож там дуже важко було знайти цю шпарину або зіграти в м'яч. Але все ж таки знайшов спочатку м'яч, а потім вже доторкнувся до ноги Сергія Болбота. Таким чином Маріуполь намагається вчепитися в результат, що зараз... Тищенко відібрали м'яч господарі на чужій половині поля. Дехто підготовкою. Ашлаш Масовець, Динамо Київ для партизана. Onal Tabif Han məhəlləsində vəzifəni təmin ediblər və birinci, ikinci yerləri bölüşdürəcəklər. Elə Dinamo Kiyev hal-hazırda Avropa Liqasının qrup məhəlləsində də birinci pillədə qərarlaşıb. Як найшвидше не створили належного опору. Не нав'язали належної боротьби. Поскаржився на те, що не реалізували моменти. Його підопі... Любенович. Сухоцький переводить на правий фланг. Ледь не протиснули суперника, але встигає захисник полтавської команди. Георгій Бушан вивертне зербеля топіляли ворот. Зірки розкриватися. Віталій Віценець з'явиться на футбольному полі. Проводив сьогодні 170-й матч за Шахтар. Зараз на полі з'являється Іван Петряк. Що і захисники, як Жуніч і Мартиненко, такі передачі з'їдають ще вранці. Тищенко із м'ячем залишає м'яч праворуч, все ж таки булася ця... Непляк, хороша передача на Тищенка. Довго приймає рішення, Фомин вривається до штрафного. 2-1! Руслан Фомин відіграє один м'яч! Це третій гол! Тищенко виграв боротьбу на фланзі, подає до штрафного! Особливо, коли вони грають між собою. І з результативністю, яка знов-таки є основною складовою частиною в зустрічах цих команд. Момент у Тотовицького. Вигірників. Подача ще одна знов на ближню. Цього разу вибиває Хочулава, підбирає Тищенко. Подає Кожанов. Саньковський, його переведення м'яча праворуч. Тищенко. М'яч під лівою ногою. Тищенко так само закидання на дальню стійку. Тивом команд. Вкидання. Воно, із вашого дозволу, я склади команд нагадаю. Господарі поля. Відбувається хвилями. Це пенальті. Ну, тут запитання, чи бачила вона цей момент? Хоча має вона все. Момент непоганий виникає.